одній з програм своїх одному депутату з БПП ви гарно сказали, я російською скажу, бо воно більш смачно звучить, хто вас не слушав, тот плохо кончив. А ви знаєте, наші от президенти мають таку звичку плохо кончати. От що б ви могли порадити нашому політикам, особливо нашим можновладцям, щоб плохо не кончить? От які зараз виклики стоять перед Україною? Ой, багато треба говорити про це. Ну, давайте, дуже коротко. Перше, сам Порошенко має зараз швиденько забезпечити подання і прийняття закону про імпічмент. Бо треба мати... Так це ж по-живому різати. Ні. Це для нього величезна можливість не бути повішеним. І це правда. А Порошенко сьогодні йде по найгіршому сценарію типу Януковича, і навіть він не розуміє, що створюючи в країні ситуацію, коли він подачками закриває економічні якісь там дири, да, і трохи-трохи нібито піднімається рівень достатку людей, він саме цим створює знову той клас, який захоче його повісити.